Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі Першого Подільського розпочинається програма «З перших уст». Ми працюємо сьогодні наживо. Напередодні у Хмельницькому відбулася презентація книги «Справа Василя Стуса». І мені особливо приємно сьогодні особисто поспілкуватися з автором цієї важливої для суспільства книги. Вахтанг Кіпіані присутній. Це історик, журналіст, письменник. Рада вас вітати в нашій студії. Дякую. Тільки я не письменник, я все-таки журналіст. Журналіст, публіцист, можна сказати? Можна. Ну, в принципі, в слові журналіст є все. Є все, так? Дякую. Отож, пане Вахтанге, скажіть, будь ласка, у скількох містах ви вже побували України і які відгуки переважно про вашу роботу? Книжка приїхала вже в 3 країни, крім України, вона була в Австрії, в Америці, в Канаді, тобто презентація. В Україні це десь 50 міст, на Хмельниччині таких міст 5. Ще десь плануєте побувати? Чи вже от Хмельницьким завершився тур? Ні, ще буде Кам'янець, Дунаївці. Це сьогодні? Сьогодні. За два дні? А ще вчора були Красилів. Де ми там що робили? Ну, одним словом, в п'яти місцях. Волочиськи, так. Насправді місця. Є багато запитів, просто це ж між роботою. Я мушу повертатись до Києва, робити ту роботу журналістську, яку я роблю кожного дня. І тому є запити з інших районних центрів. І вже там я вчора перейшов з Бруч, сфотографувався на Тернопільському боці. Тут же пишуть в приват. Ви тут на Тернопільщині зайдіть туди. Тобто, в принципі, книжка, попри те, що їй 1,5 роки, вона викликає інтерес, і люди хочуть поговорити і почути, і самі висловитись, і пережити ще раз історію Василя Стуса, бо все-таки це і дуже трагічна, але водночас дуже така життєстверджуюча історія про те, що людина може смерть подолати і бути нашим сучасником сьогодні. Скажіть, хто організував ваш тур на Хмельниччині? Це ініціатива моєї старої колежанки Аліни Ковалі, з якою ми давно знайомі. І коли вона бачила, що я їжу там, то в таку область, то в таку, то де Хмельниччина. Ну і зрештою, за ініціативою Аліни, я тут. І ну, вчора були повні зали людей, тобто попри те, що карантин, але от ті обмеження, які є, зал повний. На сайті обласної бібліотеки Хмельницької була трансляція, подивився вранці, 1400 людей подивилися трансляцію. Ну, де такі презентації на 1400 людей? Тобто я щасливий, що людям це потрібно, попри те, що здавалося б, ну, книга давно вже і на руках, і в бібліотеках, та й публікацій маса, але тим не менше людям ще раз хочеться пережити цей урок історії, ну і стати, напевно, кращими громадянами, бо ця книжка, власне, в цьому вчить. Отже, кримінальна справа Василя Стуса, ця книга, вона, скажімо так, проливає світло не лише на ту справу, яка відбулася над Василем Семеновичем, але й дає нам зрозуміти, якою людиною був Василь Стус, правда ж? Скажіть, будь ласка, ви взагалі сприймаєте Василя Семеновича як людину близькою за духом? Чому ви вирішили саме про цього українського представника українського дисидентського руху написати книгу? Я його навіть більше ніж близькою, я його вважаю сучасником. Бо те, як він себе поводив тоді, 40 років тому, в час цього процесу, а це 1980 рік, він себе поводив себе так, начебто він живе в час, коли так можна. Він говорить те, що він вважає за доцільне. Він пише те, що він вважає за доцільне. Він листується за кордоном, не бачачи в цьому злочину. Він вступає в громадську організацію. Тоді не казали свого громадський активіст, але він був громадським активістом. І за це його карають. Незаконно, бо навіть за радянськими законами це не було порушенням законів. Він має своє там ставлення до релігії, що було не модно там в 1980 році. Тобто він абсолютно сучасна людина. Зрештою, якби він не загинув в таборі, я переконаний, що він був би рухівцем 89-му, він був би учасником помаранчевої революції, там він був би з нами зараз в цю війну. Ну, тобто, фактично, це людина, яку я не втягую в сучасне. Він і в творчості, він модерний. Його от молоді люди, там собі навіть, я бачив, роблять татуювання з його словами, бо це сучасна література, попри те, що останній вірш Стуса написаний в кінці 70-х років. Декомунізація фактично нам дала можливість підняти ті архіви СБУ, так? Вони стали доступними широкому загалу, ви провели просто титанічну дослідницьку роботу, ви пройнялися життям Стуса, його трагічною загибелью. Скажіть, будь ласка, насправді, за що ж його засудили? Адже багато людей просто не ймуть віри, що за, скажімо, протести і за те, що він став на бік інтелігенції, захищав їхні права, чи то навіть він був членом Української гельсінської спілки, можна приректи людину на смерть. Тут важливо сказати, що Стуса судили двічі. Перший раз його судили за поезію. Тобто все, що йому інкримінувалося в 72-му році, це літературознавча розвідка про Тичину, що теж
смішно. Ну, написав свою критичну, але з повагою, точку зору протичину. За це судять. І за поезію. В 80-му році його судять саме як громадянського активіста, бо він вступив в ту організацію, гельсінську групу, яку КГБ знищувало. Фактично в Україні 41 член був в групі, 39 з них були посаджені, один засуджений і депортований на Захід, а один наклав на себе руки після першого арешту. Тобто, фактично, група була начебто розгромлена, і вже в таборі двоє людей вступили, щоб її, ну, підтримати на плаву. Тобто, Стус, фактично, судимий в 80-му за те, що він вважає, що він має право, і це, зрештою, не було порушенням закону, вступити в асоціацію, яка захищає своїх членів і інших інтелігентів. Там, зокрема, от справа Стуса починається з захисту поета і музиканта Миколи Горбаля, який був звинувачений в страшному злочині у нібито зґвалтуванні. Стус береться захищати цю людину і, зрештою, потрапляє сам знову в друге в жернова. І, звичайно, потім влада фіксує його прояви активності громадської, те, що він пише в листах приватним особам, тобто вони вскривають листи, читають, закривають, відправляють, але це кладеться в справу як злочин. Ну, це абсолютно абсурдна справа, тому що людині властиво спілкуватися і сумніватися, людині властиво захищати інших, якщо це людина. Ну і, зрештою, він отримає 15-річний термін за це. От, власне, ці 700 сторінок – це є історія засудження Стуса, перебування його 4 роки в таборі і таємниці його смерті, бо там є багато різночитань, що таке з ним сталося. До речі, про таємницю його смерті. Скажіть, будь ласка, власне, дуже багато його друзів, політв'язнів просто не вірять в те, що це була зупинка серця. І є доведені факти, що його, скажімо так, товаришів по духу і по мисленню, ну і, на жаль, по концтаборах, все-таки насильницькою смертю вони померли. І це доведено. Факт. Як же загинув Василь Стус? Доведеності немає. От тут історія про те, що є думки, є те, що люди могли почути, бо в таборі ти сидиш в камері або в карцері, навколо тебе не випускають. Це не така зона, як звичайно, де ти можеш ходити по території. Це камерне утримання. Тобто ти бачиш тільки 4 стіни навколо себе. Так от, офіційна довідка містить інформацію про те, що начебто серце зупинилося. Був такий естонський, він ще живий, естонський політв'язень Ентарто, він чув, що начебто в ту ніч, коли Стус мав, ну, за подальшу інформацію стало відомо, що Стус загинув, що начебто був удар, тобто стук, а це ніч, там кілька десятків в'язнів, всі сплять, але він чомусь не спав, тобто стук і вигук «вбили холєра». Оце «вбили холєра» може бути певним непрямим доказом того, що його вдарили, приміром, або це було несвідоме, тобто вбивство з необережності. Є от такий політв'язень Василь Овсієнко, він дуже один, можна сказати, з біографів Василя Стуса, і от він, описуючи цю колізію, він думає, ну, у нього така гіпотеза, що якщо Стуса не попередили про те, що треба тримати нари, а це така була команда «тримай нари», і людина мала, от як в плацкартному вагоні, ну, опустити нари, ну, на руках. Якщо його не попередити, то металевий шворінь, на якому він тримається, висмикує, то нари падають. І якщо людина була в забуттю, або не почула, або навмисно це було зроблено, от він сидить під нарами і висмикнув, і нари, це там 100 кг металевий кант, б'ють приблизно по низу голови, по шиї. Тобто таке могло бути чи з необережності, чи навмисно. Ми цього не можемо ще знати, у нас нема достатніх підстав. Але тут, знаєте, це дуже цікаво, знаєте, для судмедексперта. Насправді, найголовніше. Але для нас, для громадян, Стуса вбили. Ми маємо вживати саме цю формулу. Бо його навіть двічі було вбито, я так це означаю. Вперше, коли в 65-му, за 20 років до смерті, припинили його друкувати. Тобто за те, що він виступив на презентації фільму «Тіні забутих предків», коли він сказав про повстання чи повернення тиранії, про арешти людей там в різних містах України, то його викинули з аспірантури і фактично з професії. І вже прізвище Стус не з'явилося в Україні, а тільки на Заході. Він не тримав в руках, очевидно, своїх книжок. Ніколи. Це трагедія. Тобто вбивство номер один. Вбивство номер два – це те, що було в таборі 3 роки, 4 роки перед смертю фізичною. Адже його позбавляли побачень. Всіх. Його позбавляли листів. Майже всіх. Його тортурували постійним киданням в карцер. І так далі. Тобто це був навмисний чин комуністичної кагібійської системи, щоб зробити його життя нестерпним. І в цій ситуації, якщо серце в якийсь момент зупинилось, то це не тому, що, знаєте, воно було слабке. Його навмисно робили таким, його доводили до сказу,
його колишній спів'язень, росіянин Леонід Бородін, який сидів з ним ну, до моменту арешту, переведення до карцера, то він каже російською мовою так, його душа маялась. Тобто він фактично не міг от знайти собі місце в цьому маленькому просторі, бо його постійно шпиняли, до нього мали претензії, його постійно в чомусь обвинувачували, його провокували. Тому фактично це був справжній терор. І ну, в якийсь момент чи серце не витримало, чи вони зрозуміли, що краще його вбити, щоб він не морочив їм голову, там не заважав робити свою роботу. Тобто це ми колись, можливо, дізнаємось, коли Москва паде. Ці секрети знаходяться в ФСБ. Ми цього не знаємо. Тобто ми знаємо, і ця книжка – це лише про київський момент, тобто засудження київським судом Василя Семеновича Стуса. Все решта, ну, тобто решта перебування, фіксації всіх цих дій Стуса в таборі і, зрештою, момент смерті – це десь у Москві. Це фактично 5 років, 5 останніх так, років так, життя, 5 так, останні... Василя Семеновича? Справа номер 5, 5 останніх років. Так. Отже, знову ж таки, про товаришів хочеться згадати. Знаю, що коли Василь Семенович перебував у в'язниці, ще це вже саме відбування 15 років цього терміну, його товариші не покидали можливості, аби його звідти звільнити. Вони шукали варіанти, аби все-таки визволити, і навіть в свій час подали пропозицію на те, аби пан Василь отримав премію Нобелівську. Якщо б він такий отримав, він би жив? Давайте я відкрию в кінці книжку, тут є зміст, тут є така стаття, називається «Стус і Нобель». Але далі, після крапки, демістифікація міфу. Це міф. Василь Стус не був висунутий на Нобелівську премію 85-го року. І тому, відповідно, отримати цього року, тобто рік свого останнього року життя, не міг. Була громадська ініціатива на Заході, в діаспорі, що оскільки поет, Василь Стус є поет високого великого дарування, ну, геній фактично, то, звичайно, варто було б, щоб він був номінований. Навіть сама номінація, навіть не премія, а номінація на Нобеля піднімає шанси, що колись Червона Москва одумається і випустить його, ну, або зменшить йому термін, або, бодай, не буде його тортурувати під тим претекстом, а якщо завтра йому дадуть Нобеля. І от Василь Овсієнко, один знову ж, з дисидентів, його товаришів і біографів Стуса, навіть описує такий момент, що колись був в 30-х роках випадок, коли нацисти посадили в концтабір поета чи прозаїка, забув, Осецького, і коли він був нагороджений премією Нобеля, то вони мусили визначити, що з ним робити. На жаль, він помер вже, тобто його нагородили, але він помер чи був вбитий, знову ж таки, в концтаборі після цього. Але формально він був нагороджений Нобелем, бо він був живий. Стус 4 вересня 85-го помер. На цей момент, от на момент смерті, не було головного, не було книги. Не можна стати кандидатом у Нобеліати, або тим більше лауреатом, якщо в тебе просто нема книжки англійської мови. Що шведські академіки мали вивчати? Розкидані по публікаціях, по діаспорі газетні публікації віршів? Ні. Дві книжки україномовні? Теж ні. Це не могло бути підставою для висунення. Тому, відповідно, була група, яка перекладала вірші. На жаль, це були аматорські переклади. Це не було престижне якесь університетське видавництво. І ця книжка, зрештою, вийшла у 1987 році, через 2 роки після смерті. Тобто навіть смерть Стуса, вона не пришвидшила цей процес. Тобто не було підстав. Тому Нобель не був, я думаю, ну, тобто це моє припущення, може хтось з цим не погодиться, але знову не погодитись можна лише зваживши аргументи. Якщо не було книжки, то який Нобель? Все решта, це як, знаєте, нема футбольного м'яча, ми з вами футбол не зіграємо. Тому, відповідно, була б книжка, це була б інша історія, а її не було. Тому, знаєте, все треба вчасно, треба віддавати належне нашим живим. От часто кажуть, чому Україна нема Нобеля? А наскільки мови перекладені там поезії Ліни Костенко, наприклад? Якщо б ми переклали там через Український культурний фонд чи Український інститут книги, інвестували кілька десятків тисяч євро, і вийшла б книжка її в Австрії, тобто німецькою, англійською, французькою, іспанською, то навіть якщо вона Нобеля не отримає, ці книжки вже будуть англійською, іспанською, німецькою і французькою, розумієте, і так далі. Тому ну, українська держава тоді не існувала, УССР був симулякр, це була колонія, а сьогодні є держава, а вона так само не робить, щоб наших найкращих і живих класиків зробити всесвітньо відомим. Тому, на жаль, історія Стуса – це історія навмисного вбивства, в якому історія з Нобелем була ну, такою побічною гілкою, вона, на мій погляд, не зіграла ключової ролі в його житті.
Ви, мене от з'явилося поняття таке, щойно в голові, циклічність в історії. Ви сказали, що, власне, держава нічого не робить. Циклічність в історії. Я думаю, зараз... що недостатньо все-таки. Це держава дещо робить, це було неправдою. Але цього ясно, що недостатньо, так, щоб українську культуру просунути далі. Так от, циклічність в історії. Подивіться, зараз в наш досить таки демократичний час. Скільки людей перебувають через якісь несправедливі судження за ґратами? Чи не повториться цей період? Чи є ризик того, що репресії проти політичних інакодумців, чи то людей, які просто мають свою думку і не бояться її висловити, повторяться в сучасний час? Вони, тобто, нема ризику, є факти. Це відбувається. І це відбувалося всі роки незалежності, коли тисячі людей перебували і перебувають за ґратами, не здійснивши злочину, або будучи обріханими, або будучи не такими злочинцями, яких треба тримати роками у СІЗО там, чи потім у тюрмах, коли достатньо було б дати їм або штраф, або громадські роботи. У нас взагалі система правоохоронна і пенітенціарна – це сталінські системи. Тобто, от, був би чоловік, стаття знайдеться. Якщо людина вже потрапила в поле зору, особливо на рівні райцентрів, сіл, маленьких містечок, де менше преси, де менше громадського середовища, якщо вони вже потрапили в поле зору або їхній бізнес комусь приглянувся, чому всі наші великі бізнесмени йдуть в політику, мають мандати, партії, фракції, газети, телеканали? Тому що вони себе захищають. Не тому, що вони погані, а тому, що не маєш телеканалу, не маєш футбольної команди, не маєш фракції в парламенті чи кількох мандатів, то ти без... І це про найбагатших, найзахищеніших, у яких є адвокати, охоронці і так далі. А якщо звичайна людина? Ми ж зараз бачимо і справу Стерненка, і справу Шеремета, де з великою долею вірогідності сидять не ті, які здійснили злочин. А це означає, що на волі є ті, які злочин здійснили. І продовжують це робити. І продовжують. Ми ж бачимо, скільки історій напади на українських військових, які не це, зрештою, політиків, які спровокували війну. Чи вони під слідством, чи Медведчук ходить в СБУ на роботу, ну, кожен день, на допити. Він зустрічається з вбивцею Путіним. Але його один раз за останні роки, один раз викликали в СБУ. Це, на мій погляд, свідчення того, що система працює часто проти тої людини, яка не може себе захистити. Але так само Стус не міг, там, чи Горбаль не міг себе захистити тоді. Тому їх і карали. А партійне керівництво, партійне начальство було поза переслідуванням, поза критикою, ну, і вони робили те, що хотіли. Стосовно Віктора Медведчука, знаю, що книга, на початку розмови ви сказали, що видана ще 2 роки тому. Так, і зараз навколо неї такий ажіотаж, не без, скажімо, участі Віктора Медведчука, тому що триває судовий позов, так, проти вас. І в мене таке питання. Ви неодноразово в своїх історичних якихось певних статтях згадували Медведчука. І згадували в тому самому контексті, що був згаданий от в книзі. Абсолютно. Чому саме зараз? Чому саме зараз цей позов? Невже він якусь відчуває загрозу там по відношенню до себе, от в обличчі цієї книги, якщо можна так сказати? Очевидно, що це питання швидше до Медведчука, тому що мені справді не зрозуміло, я його не знаю, я суджу про нього, про те, що про так, як всі знають його. І навіть оця стаття, яка стала предметом судового розгляду, бо тут 8 з 9 пунктів оскарження, це одна стаття, яка називається «Чи вбивав адвокат Медведчук поета Стуса?». Так от ця стаття була вперше надрукована в 2011 році. Вона висить на сайті «Українська правда». Тобто будь-який читач, і зрештою, думаю, Медведчук її тоді ще прочитав. Чому він подав сьогодні? Думаю, що змінилася ситуація. Тоді в 2011 він був ніким, фактично. Зараз він вже уповноважений. Він фактично посол Російської Федерації в Україні. Де-факто. Він виконує цю роботу. І, відповідно, він зараз лідер фракції, кум Путіна, от така вагома фігура. А тут виходить книжка, в якій написано чорним по білому, що він ніхто, що він чистка комуністичної системи, що він не врятував. Тобто він поганий професіонал, він навіть не пробував захищати свого клієнта, який, причому не один клієнт, це таких людей, як Стус, 5 дисидентів були у Медведчука в портфоліо адвоката. Всі 5 залишили про свого адвоката, ну, грубо слова, що він покидьок. Що він людина нікчемна і в професійному, і в особистісному сенсі. Це означає, що коли він сьогодні от такий крутий, який все може і все вирішує, а він насправді от маленька піщинка в цьому тоталітарному механізмі, і головне, що він ж людина гуманної професії. От уявіть собі, у вас тут може сидіти нейрохірург, який скаже, та мені байдуже, що мій клієнт, ну, тобто людина, яку я рятував, померла. От байдуже. Як ви будете ставитись до цього лікаря? Ну, як до ненормальної людини. А Медведчук кожен раз говорить мені байдуже, пан Стус, і тоді, і сьогодні.
Але ж таких людей, як Стус, у нього двоє. Юрій Литвин, поет і член Гельсінської групи, так само загинув за нез'ясованих обставин в таборі Кучино. І він залишив про Медведчука найгірші слова, що він фактично отримав вказівки вгори, щоб не розкривати провокацію, здійснену проти мене. І таких людей, ще раз кажу, таких людей п'ять. І кожен говорить, що Медведчук поганий адвокат, Медведчук погана людина. Я фактично просто переупакував, я зібрав всі ці свідчення, це величезна стаття, яка показує, що його клієнти його зневажали, йому не довіряли, і він небезпечна людина своїм цинізмом, фарисейством і так далі. Потім суддя іменем України проголошує, що це неправда. Ну даруйте, ну що значить неправда? Я так вважаю. Я ж не кажу, що його там не було адвокатом, а він був там, не знаю, там слідчим. От якби я написав, що він слідчий в процесі, це було б неправда. Він був адвокатом. Але яким він був адвокатом, це моє трактування. Я маю право на цю оцінку. Я досліджував, бо я громадянин. Навіть людина на вулиці може сказати, що він поганий адвокат. І це не є предметом для судового розгляду. І тим більше в контексті справи, яка розкрита завдяки декомунізаційним законам, яка лежить в архіві, і кожен може подивитись, і кожен може інтерпретувати. Моє трактування, воно має місце, але нікому не заборонено випустити свою книгу, і Медведчуку теж, і опублікувати свої думки, рефлексії і оцінки. От мені здається, що в демократичній країні історичні суперечки відбуваються книжками, конференціями, ефірами, ну і так далі. Але точно не позовами і не... Ну, одним словом, я через 6-7 днів буде апеляційний суд, будуть останні дебати і буде, очевидно, винесено рішення. 19-го, так, березня так. Буде Київський апеляційний суд відбуватися, знову ж таки, тому засідання. Тому хмельницькі презентації – це, до речі, останні перед апеляцією. Скажіть, є, власне, якась така хвилювання для того, підстава для хвилювання, що книгу таки заборонять, прийметься рішення і її вилучать із продажів? Ні. Ну, так, вона буде заборонена до продажу, ті ж примінники, які будуть на полицях. Угу. Видавництво «Віват» не зможе додруковувати, а попит великий, і додрукування йде постійно. А я, як автор чи упорядник книжки, не зможу її презентувати. Мені буде заборонено в інтернеті, в публічних виступах, в газетах, на телебаченні, на радіо про неї розповідати. І більше того, ще розповідати про те, що Віктор Медведчук є фігурантом цієї книжки. Uh-huh. Тобто, начебто в цій книжці Медведчука нема. Тобто я можу зараз, знаєте, про Трампа, про Порошенка, про Зеленського сказати, а от про Медведчука я не можу в контексті цієї книжки. Це настільки смішно, він же тут є. Навіть якщо я написав там в якомусь місці неправду, що не так, але він тут є. Як можна закрити очі на те, що він в книжці є? Він є не просто персонаж цієї книжки, він є адвокат людини, яка не отримала належної правової допомоги. До речі, є публікації сьогоднішніх адвокатів, які досліджували цю справу теж, так вони теж дуже низької думки про роботу адвоката Медведчука. Він порушив навіть радянський адвокатський там кодекс, норми і правила. Насправді, заплутана історія, але тим не менше, я б не сказала, що хороша піар-акція, але завдяки цим судовим тяганинам 20 тисяч примірників. Це результат, мені здається, було. Чому 20? Під 100. Під 100 вже, бачите, у мене застарілі навіть. Ні, ну тобто це розумієте, кожен там квартал книжка додруковувалась, бо дуже великий попит був. Це абсолютно природньо, адже, по-перше, багато людей дізналися. У нас взагалі українці мало читає, нація, яка читає, мало. Це об'єктивний факт. І тут, по-перше, з телевізійних екранів, соціальних мереж, книжка. Потрібен скандал, аби українці взяли цю книгу. Це людина, яка викликає опір. Його політична позиція, його російська колаборантська фактична діяльність в сучасній Україні, що, до речі, слава Богу, знаходить оцінку української держави. Бачите, там почали санкції діяти там проти заправок його, проти телеканалів його. Mm-hmm. Ну, я думаю, що далі буде. То мені здається, що це свідчення того, що якщо Медведчук проти книжки, то треба мати цю книжку, бо це зброя проти Медведчука. Більше того, це ж не, знаєте, не комікси, це все-таки там 600 сторінок документів, це 100 сторінок аналітичних публікацій. І люди, я сподіваюся на це, значна маса, прочитають там те, що їм хочеться прочитати, і вони будуть знати вже на певний там порядок більше, і вони будуть кращими громадянами. Бо вони побачать, за що Стуса судили, як він був беззахисно поставлений в умови беззахисту, але як він гідно пройшов це випробування. Ну і мені здається, що якраз от це буде найважливішим, бо тут навіть в кінці написано, я нещодавно про це дізнався, в самому кінці,
термін придатності не обмежений. Тобто книжка не псується. Тому вона буде працювати багато років, навіть коли вже Медведчука не буде. Книжка на роки, власне, так? Ну, я думаю, назавжди. Так, назавжди. Назавжди. Отож, ви, пане Вахтанге, ще й український журналіст, історик, публіцист, громадський активіст, редактор проєкту «Історична правда». Чудовий, до речі, проєкт, якому в цьому році виповнюється 10 років, так? Вже 11. Вже 11 пішов, вже виповнилося 10 так. років. Отож, чудова програма для тих, хто, скажімо так, мало читає, не любить торкатися книжки, чи то там не любить якісь там інтернет-видання, перегляньте цю програму. Є ютуб-канал, так, там ідеальний, маса програм. Ідеальний проєкт, як на мене. Засновник музею архіву преси у Києві, автор багатьох книжок, ну, власне, як автор ви сьогодні присутні в нашій студії. Хочете з вами ще коротенько поговорити не лише як про автора, але і як про людину, як про історика. От як позбутися суб'єктивного, скажімо так, суб'єктивної думки під час укладання певних історичних фактів, під час написання історії? І чи можете ви сказати, що ви от власні якісь переконання, уподобання можете на задній план відвести? Я думаю, що це неможливо. За великим рахунком, це ну не те, ви не як претензію, це але ні. Претензія на те, що хтось має бути там історик чи художник, чи громадянин був об'єктивний такий. От з об'єктивної точки зору, наш солдат і російський солдат – це два солдати. Але ж ми об'єктивно на стороні нашого солдата. Так. Тому, відповідно, ми суб'єктивні. Нам наш солдат завжди краще за російського солдата. Тому, коли я збираю матеріали для книжки або готую передачу і думаю, кого я запрошу гостем, є різні історики, різні там політики, чи публіцисти, чи краєзнавці. Я думаю, це, звичайно, викличе скандал. З одного боку, скандал – це завжди добре для медії і так далі. Але ж я відповідаю за те, що буде, якщо він буде говорити, що там української нації не існує, українську мову придумав австрійський генштаб, мільйон людей подивиться, буде там дизлайки ставити, всі про це дізнаються. Але я знаю, що це або маячня, або антинауково, або просто це некультурно і так далі. І я вибираю людину, яка не така популярна, яка не така криклива і яскрава. Але людина чітко, красиво, розумно розкаже про те, що справді там з українською мовою або з якимось історичним фактом. Тому, звичайно, завжди оцей суб'єктивізм у підборі, він працює. Але це не означає, що якщо, наприклад, Василь Стус оступився в своєму минулому, а тут є один з документів, який можна так ідентифікувати, я все одно його сюди помістив. Бо моє суб'єктивне бачення цього процесу і взагалі історії цієї людини, що він був живою людиною. Тому, наприклад, людина, яка прочитає цей момент, подумає, ну як же, це той Стус, який металевий, бронзовий, сталевий, який ворога називав ворогом, невже він міг так поступити? Деякі кажуть, та це, напевно, КГБ за нього таке написало. Ні, не КГБ, але людина міняється. Тут він був таким, завтра він став іншим. Причому між цим завтра є табори, є голодівки, є смерть товаришів. Ну, тобто людина, дійсно, якщо через 10 років він би не змінився, ну, ця людина реально впала. Його змінювали ті події, в яких відбувалися. Так, його змінювали події, так, в яких його ставили обставини. Так. Ну і плюс він сам визначався. Бо за цей час дуже багато змінилося. До речі, адвокат Медведчука в цьому процесі постійно на цьому наголошує, що це не Медведчук погана людина, що Василь Стус погана. Він просто говорить з відкритим текстом, що це Стус погана людина, який постійно міняв свої погляди. От дивіться, от на цій сторінці він говорить, що він совєтський літератор і не націоналіст, а от тут там говорить протилежні речі. Ну, я тому і уклав цей том, щоб показати, що Василь Стус не народився для того, щоб померти чи загинути 4 вересня 85-го. І ви співучасники його вбивства в третій раз. І ну, от мені здається, що це дуже важливо, що суб'єктивність в тому, що я підібрав саме такий комплект документів. Інший упорядок міг би там дещо змінити. Але об'єктивність в тому, що я не викидаю з життя Василя Стуса того моменту, який був. Ми можемо там про будь-яку історичну фігуру, там про Бандеру, про Шухевича, про Довженка, про Лобановського сказати і хороше, і погане. Але якщо я видаю том про цю людину, то там має бути те, що об'єктивно його характеризує. Тоді людина зможе побачити цю фігуру. Якщо людина хоче картинки ідеальної, то треба піти в церкву, там є святі. І от щодо святих у нас нема, як правило, сумнівів, ми молимось, ми звертаємось, просимо допомоги. Ну і зрештою, от, коли церква описує свій святих, там Ольгу чи Володимира, там тільки хороше. Але коли ти береш історичну книжку про Володимира Святославича, да, або Ольгу, то ми читаємо там не тільки те, що вони хорошого зробили. Тому, відповідно, наука від віри відрізняється. І ця книжка є наукова,
публіцистична документальна робота. Тобто вона фактично спрямована на пошук критичного чи на розвиток критичного мислення. Щоб люди, прочитавши або переглянувши, або там бодай окремі елементи прочитавши, зробили для себе висновки. Скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно для того, щоб українці побачили свою історію правдивою? Тією, яка є дійсно історією українського народу? Нема відповіді. Все життя? Все життя. І життя, життя багатьох поколінь. Ну, по-перше, ми поступово дізнаємось дещо з того, що ми не знали. З різних причин. Так. Археологи знайшли щось під час розкопок. КГБ відкрило свої архіви, чи СБУ відкрило архіви КГБ, ми стали більш... Хтось опублікував свої спогади. В якомусь архіві була підшита в справу за один час, якийсь документ за інший, і для нас це щось нове. Тому можна сказати, що час чи шлях пізнання, він ніколи не зупиняється. Якісь історичні події чи персони потім перестають бути актуальними, ми про них забуваємо. Ну, от були часи, коли Маркіян Шашкевич був для галицької людності, отут річка Збруч, там Галичина дуже близько, але для них це був, ну, людина номер один. А потім на це місце прийшов Франко, а потім це місце зайняв там Шевченко, ну і так далі. Тобто це об'єктивний процес, і через певний час когось ми вже не згадаємо, бо будуть інші цікаві історичні фігури, але цей процес ніколи точно не закінчиться. І я думаю, що буде людина, яка скаже, а чому 200 років тому був актуальний такий-то історик, а чому цей політик Медведчук був проросійським, і про нього напишуть, може, і дисертацію. Але вона буде об'єктивна, бо в ній будуть і матеріали про те, який він був нікчемний адвокат, і про те, який він був прекрасний політик, якого любить Володимир Володимирович Путін. Ну, тобто, там має бути все. І я думаю, що це якраз і є, ну, це і є історія. Скажіть, будь ласка, будете братися в найближчому майбутньому за написання іншої книги про іншого такого ж яскравого представника українського дисидентського руху? Є в планах? Цього року є дві книжки в планах. Про одна книжка – це збірник про різних дисидентів, а одна буде присвячена одному дуже відомому дисиденту. Це буде подарунок на 30 років незалежності. Тобто, фактично, ну, це ж не перша книжка, ну, і дай Бог здоров'я, і не остання. Тому не можна сказати, що я все життя йшов тільки до цієї книжки, а далі буду тепер почувати на лаврах. Ідея оприлюднювати раніше невідомі або розкидані по різних джерелах матеріали про людей, яких я безмірно поважаю, ну, вона продовжується, і будуть і передачі. Ви дивитесь їх, і публікації на сайті, ну і зрештою будуть книжки. Так, ми, власне, є тим, що ми читаємо. Тими, що ми читаємо. Так, я кажу, ми є тим, що ми їмо, і що ми читаємо, звичайно. Тими, що ми читаємо. Ваше побажання, ваше звернення до наших глядачів, чого побажаєте їм, можливо, все-таки скажете, давайте дізнаватися історію, ходіть в архіви, досліджуйте документи і будьте свідомими громадянами своєї країни. Ну, власне, бачите, це я вже за вас починаю говорити. Вперед, давайте ви, пане Вахтане. Ви гарно сказали. Насправді, важливе вже прозвучало, але тут є такий момент. Нам іноді здається, що, от, грубо кажучи, ця книжка завжди буде, або архів буде завжди відкритий. Неправда. Коли в часи Ющенка архіви почали відкриватись, то в часи Януковича їх закрили. Зараз архіви ще відкриті. Але якщо завтра Медведчуки, грубо кажучи, там різні політики такого типу візьмуть владу, то архіви знову можуть закритись. Тому треба скористатись вікном можливостей. І треба сходити в архів, якщо в вашій родині є репресовані, спробувати знайти пам'ять про них, передати ці факти своїм дітям, зробити якісь блоги, записати якісь відео для Ютуба. Ну, тобто зробити те, що передасть пам'ять про цих людей далі. Вже вас не буде, а і Google, або там, не знаю, YouTube, або те, що буде після цього, збереже цю частинку пам'яті. І оце важливо робити, не зважаючи на те, що ми всі зайняті, у нас є своя робота, там, свої захоплення, бо пам'ять про предків нас і тримає. Нас, зрештою, і відрізняє від інших націй. От чим українці відрізняються від поляків там, чи від росіян? Та такі ж руки, ноги, голови. Часто ми говоримо однією мовою, там, ну, частина українців говорить російською, наприклад. Але ж навіть ті, хто говорить не російською, вони не вважають себе росіянами. А чому? Тому що для них є свої герої, у них своя родинна пам'ять. Для росіянина пам'ять про Голодомор – це ніщо. А для українця пам'ять про Голодомор – це пам'ять про великі жертви. І тому дві людини говорять, грубо кажучи, однією мовою, виглядають однаково, їдять однакову кухню, але національна історична пам'ять в них різна. І тому я не те, що раджу, а просто закликаю не забувати, що треба зробити це вам. Бо вже через там певний час це може бути або недоступно. Зрештою, в Хмельницькій області були випадки, архіви горіли. Тому, знаєте, треба скористатися вікном можливостей. Тому хтось купить книжку, хтось піде в архів, хтось розпитає старшу людину, там, тітку, маму, тата, про те, що було там 30, 40, 50 років тому, якось зафіксує, і світ подякує, тому що на одне знання буде більше.
Я вам дякую за те, що завітали до нас у студію. Дякую пане за запрошення. Нагадую, шановні глядачі, що сьогодні у нас в прямому ефірі з перших уст був присутній Вахтанг Кіпіані. Це історик, публіцист, журналіст, автор проєкту «Українська правда». Ми вам бажаємо гарного настрою, міцного здоров'я. Будьте свідомими, пізнавайте історію українського народу. І ефірну естафету я передаю своїм колегам. Побачимось.